Чет дозволили використовувати у військових цілях. Як зазначає видання за Intercept, до 10 січня 2024 року сторінка політики використання компанії УПН включала пряму заборону на діяльність, яка має високий ризик фізичної шкоди, включаючи, зокрема, розробку зброї та військові дії. Будь-яке використання наших технологій, у тому числі військовими, для розробки або використання зброї. Поранення інших чи знищення власності або участь у несанкціонованих діях, які порушують безпеку будь-якої служби чи системи, заборонено, зазначив представник компанії. У новому варіанті загальна заборона на військове та бойове використання зникла.